прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Нові автомобілі для запорізьких громад. Керівники сільських медичних закладів отримали ключі від службових Renault Duster. Машини мають повний привід, тож зможуть приїхати на виклик до пацієнта навіть по бездоріжжю. Отримати щось нове завжди приємно. Втричі приємніше, якщо цього нового три. Ми отримали три автомобілі, два будуть задовольняти роботу амбулаторій Приморському та Кам'янському, а один в єдиній створеній на території Василівської громади районної громади, оскільки ці автівки будуть направлені до наших сел Василівського району. Безумовно, вибір саме такої автівки є пріоритетним та найкращим. Загалом нові авто отримують 17,1 районах області. Вони обійшлися у 8,5 мільйонів гривень, були придбані за рахунок субвенцій з держбюджету. До того ж, завдяки цій грошовій допомозі, а також коштам місцевих бюджетів, у Запорізькій області з'являться 16 сільських амбулаторій та один центр первинної медико-санітарної допомоги. Це небувала акція, тому що дійсно за 27 років незалежності у нас в сільській медицині практично ніхто не приділяв увагу, вона була занедбана, її практично не було. У сільського лікаря повинен бути службовий автомобіль. Ми вибрали якраз таки ці автомобілі 4х4, які підходять для сільської місцевості. Вони сьогодні будуть передані вже документально тристоронній договір по закупці і вже з території отримують. Під кожну амбулаторію із всіх 17 буде автомобіль. Святковий макіяж, розкішні сукні, фотосесії та море подарунків. Вже п'ятий рік поспіль в Україні проводиться національна премія «Мама року». Її мета – подякувати жінкам за щоденні старання, клопітку працю та показати, яку важливу роль відіграє мати в житті кожного українця. Участь у конкурсі взяли понад 600 українських жінок. Ті, хто найбільше вразив експертів, отримали нагороди. Обирали у 8 номінаціях, в одній з них перемогла запоріжанка Лариса Люльченко. В якому розділі премії вона стала кращою та як це? Працювати із янголами, розкаже наша Катерина Дальшина. Ця невеличка зала вже понад 10 років слугує Ларисі Люльченко другою домівкою. Адже саме тут жінка проводить тренування із фехтування для своїх улюбленців-вихованців. У Лариси двоє своїх дітей, але і малеча, з якою вона виховує майбутніх спортсменів, вже давно стала рідною. У мене двоє. Взагалі у мене їх около 30. Щоденні заняття починаються із розмов. Тренер кожному намагається приділити увагу і з цікавістю вислухає та обов'язково дасть пораду. І навіть під час тренування намагається бути не надто суровою. Завжди пожартує. Поворотом привикаємо, да? Ми ж в лагерь їдемо, треба вспоминати, що ми робимо. Надо, надо, Федя, надо. І обов'язково підтримає, якщо потрібна допомога. Стоїчку. От. Тепер іди сюди. От, бачиш? Оп, оп. У професійне фехтування Лариса прийшла лише у студентські роки. Хоча й у школі довго займалася баскетболом та легкою атлетикою, можності піти у фехтування не вистачало, адже завжди вважала цей вид спорту чимось недосяжним і в дечому казковим. Коли дівчатки в роздівалку заходили в костюмах білих, вони мені казалися ангел. От серйозно, знаєте, як от в фільмах показують, відкривається дверь, світиться така аура над головою. І мене настільки паралізовувало, що я навіть не могла підійти до тренеру, попросити, щоб записали на фехтування. Втім, пізніше із народженням дітей фехтування довелося закинути. Але саме діти її до нього і повернули. Донька Лариси пішла займатися у секцію фехтування і стала майстром спорту. Мама від доньки вирішила не відставати і зайнялася тренерською кар'єрою, починаючи все майже з нуля. Сьогодні жінка виховує справжніх майстрів спорту, чемпіонів України і, в першу чергу, справжніх вольових людей. Фехтування – це такий достаточно серьезный толчок. Он очень помогает в жизни детям в каком плане. То есть они становятся уверенными в себе. Вот это самое главное. Когда есть вера в себя, то нет преград в остальном. То есть ты и в школе будешь не сидеть там на задней партии, почти там, хоть бы не спросили.
Її головна мрія, щоб про фехтування дізналися по всій країні, нещодавно збулася. На національній премії «Мама року» Лариса виборола звання кращою у номінації «Спорт». Сталося це завдяки листу доньки, в якому та описала історію маминого життя та тренерської діяльності та відправила до оргкомітету премії. Наразі нагорода стоїть на найпочеснішому місці у залі і нагадує Ларисі, задля чого і задля кого вона тут працює. Її головне правило в житті – давати дітям в першу чергу не спортивні навички, а вірити в них. Когда ты веришь, у него, знаете, как такая вот подушечка, крылья вырастают. Если ребенок знает, что в него верит мама, папа, он горы свернет. Правда. Вони дуже по-другому на соревновані виступають. Сьогодні Лариса продовжує популяризувати фехтування у Запоріжжі, є засновницею та відповідальним секретарем дитячої ліги фехтування, а головне – справжнім другом та спортивною мамою для своїх вихованців. Діляємо! Олімпійці ви мої! Юлія Пасько, Катерина Данчина, Ігор Бахіркін, ТВ5. Нагороди як мотивація. Вихованці естетичних шкіл отримали премію від міського голови Запоріжжя. На церемонії зібралися представники 8 музичних шкіл, 4 шкіл мистецтв та однієї художньої. 20 найкращих вихованців отримали по 1000 гривень. Витрачати ці кошти вони можуть на власний розсуд. Ну просто дух переполняє то, наскільки наші діти талантливі. Це значить, і наші преподаватели передають їм і душою, і серцем всі свої навики. Це значить, і батьки ставлять на правильні рельси. І, звісно, потрібно вміти говорити «спасибо». І ми сьогодні говоримо «спасибо» від лиця громади нашим талантливим дітям. Вручаємо їм фінансову підтримку, щоб вони теж відчували якусь мотивацію, і фінансову, і не фінансову. І, звісно, їх благодаримо. Наразі у запорізьких школах естетичного виховання займається більше 6000 дітей. Щороку їхні успіхи відзначають преміями. За словами творчої молоді, гроші витрачають переважно на оновлення чи покращення інструментів. Планирую купить новый ремень для аккордеона, просто необходимо, поскольку мы были в Драгобыче и был очень серьезный конкурс. Были представители с 7 стран и выступали на качественных инструментах. И качество инструмента тоже имеет большое влияние на результат конкурса. Науково-технічне мислення дитини – майбутнє країни. Під таким гучним девізом у Запоріжжі відбувся фестиваль авіації. Юнацькі гуртки авіамоделювання та робототехніки представили свої роботи. Глядачів розважали флешмобами, майстер-класами та змаганнями дронів. Спостерігав за подіями Денис Кузнецов. Відкриття цьогорічного авіафесту розпочинають з танцювальних номерів та флешмобу. Далі діти розходяться локаціями. Найбільшою популярністю користується майстер-клас, на якому власноруч можна зібрати метальний планер. Майстер-клас – метательний планер. Планер дуже швидко робиться з заготовочок і доступен для школьників, навіть першого класу. Чому? Тому що не складний і вже всі елементи готові. Свою модель демонструє Кирило. Хлопець каже, зібрати такий літак легко, особливо, коли є вже підготовлені деталі. Та ні, дуже легко. Збирається з 3 деталей і потім клеє. Там хтось вирізав зарані, а просто треба було зібрати і склеїти. Представили на фестивалі і дорослі іграшки. Такі моделі будують досвідчені авіамоделісти. Літаки керуються за допомогою радіоуправління та можуть виконувати складні фігури. Представляю два самоліти об'єму 120 кубів. Це спортивний Як-55 і Су-26. Самоліти літають вищий пілотаж і 3D фрістайл під музику з елементами вищого пілотажу. Зверх малої висоти, критичні вуги. Самоліти літають як фігурне катання, тільки на самоліті. Керівник юнацького клубу авіамоделювання каже, такі фестивалі потрібні, бо наразі молодь мало цікавиться подібною технікою. Це шикарні праздники, їх потрібно робити для того, щоб діти бачили, що є. Діти зараз в основному ударились в телефони, гаджети, планшети, тому що це все дуже добре, теж потрібно. Але потрібно якось відвлечь їх від того, що зараз заполонило. І дуже добре, якщо б більше дітей займалися саме технічними видами творчості, тому що цього не вистачає зараз все більше і більше. А кого не вразили навіть радіокеровані моделі, міг подивитися на ось цей літальний апарат. Його власник і конструктор з гордістю розповідає про його переваги. Ну, садятся довольны, нравится.
То есть все-таки техника такая хорошая, смотрится она неплохо. Так по сравнению с тем, что в мире производится, мы тоже, ну, будем говорить, на уровне почти. Автожир, в отличие от дельтаплана, позволяет летать в более жестких условиях. То есть при ветре 18, даже до 20 метров он может летать. И плюс короткий взлет и посадка у него. Окрім літаків, на святі показали і роботів. За допомогою викладачів-гуртків їх створили діти. Самостійно зібрали конструкцію та налаштували. Він може двигатися, зараз він танцює. Чим ближче краю, він швидше двигається. У нього двигається хобот і піднімається голова. Його можна ще запрограмувати на звук, і тоді він може произносити різні фрази. Тут є куча датчиків, і вони за кожне відповідають. За допомогою спеціальних програм та пристроїв, звичайний на перший погляд конструктор перетворюється на диво дитячої інженерії. Ми його програмуємо, тобто на комп'ютері ще скачати спеціальне приложення, там вже зробити програму і перекачати його сюди. Він працює від блоку, це, так сказати, його серце або мозок. Ось тут у нього акумулятор, він може замінятися і батарейкою. Організатори фестивалю кажуть, головна мета – заохотити молоде покоління займатися технічною творчістю. Бо у майбутньому саме ці діти стануть обличчям країни. В першу чергу це свято спрямоване на професійну орієнтацію молоді. У нас дуже гарний слоган – науково-технічне мислення дитини – це майбутнє країни. І цим слоганом вже все сказано. Тому що у нас промислове місце, і якщо дитина змалку займається науково-технічною творчістю, ну, це є надія, що ця дитина стане інженером. Окремою локацією фестивалю став ярмарок професій, де випускники шкіл мали можливість обрати навчальний заклад. Денис Кузнецов, Андрій Снісаренко, ТВ5. В країні фараонів, пірамід та суворих законів відомий запорізький мандрівник Володимир Супруненко поділився враженнями від подорожі Єгиптом. Чоловік провів там 20 днів, хоча планував залишитися на місяць. Та доля розпорядилася інакше. Що завадило мандрівникові та чому він запам'ятав, як арабською називають ніж? Подробиці у Марія Маракеля. Пірамід та фараонів. Ці кадри мандрівник Володимир Супруненко зробив під час подорожі Єгиптом. Цю експедицію чоловік назвав Беларабією. Так в народі колись називали казкові південні країни. А ще Єгипет привабив Володимира своїми природними багатствами. Тут і пустиня, і долина Ніла, і Красне море, побережжя. Вот, планировал я проехать вдоль Нила до Асуана, почти до конца, весь Египет, это где-то 800 километров, потом повернуть по пустыне Аравийской, вот, проехать Аравийскую пустыню и уже потом круг сделать, завершить путешествие вдоль Красного моря. Але не так сталося, як гадалося. У плани Володимира втрутилися суворі місцеві порядки. Єгипет, який є мекою для багатьох туристів, не дуже гостинно приймає прибічників дикого відпочинку. Тут же я отъехал от Каира 50 километров, один раз переночевал в Каире, там в мертвом городе, в некрополе, в мусульманском, так сказать. Один раз на Ниле переночевал, а потом все, закончилась моя вольная жизнь путешественная, о чем я мечтал, да. Вот, пустыня, Нил, речка, рыба, крокодилы, вот, местное население. Вот, и полиция, блокпост остановили меня и... Всю остальну дорогу мене сопровождали. За словами Володимира, кожні 50-100 кілометрів поліцейські змінювалися. Кілька разів йому вдавалося втекти, та ненадовго. Постійний контроль залишив у пам'яті деякі знання арабської. До сих пор в голові агела, да? Це велосипед, тому що, коли вони дзвонили начальству, говорили, що робити з цим диким українським велосипедистом, да? Агела, от до сих пор. Ну і секіна, нож при мені був. Вони все время обращали внимание на нож, секіна, от секіри, слово, от два слова. Та все ж Володимиру вдалося вирватися з-під нагляду. Так він дістався Червоного моря. Встиг чоловік також краще пізнати місцеву культуру. Местный этикет, вот сидят они, курят кальян на коврике. Ну и я тоже сижу рядом, там присуседился, чайку попить.
Смотрю, полицейский меня отводит в сторону, говорит, нет, нельзя, но, ле, по-арабски, ле, в чем дело? Ну, сидят же люди, что-то он слово мозги употребляет, ну, я думал, москит какие-то, насекомые, ну, сидят же люди. Оказывается, мозги – это там святое место, и надо снять обувь обязательно. У цілому Володимир Супруненко провів у Єгипті 20 днів, хоча планував не менше місяця. Найближчим часом він теж не буде сидіти на місці. Цього разу чоловік не збирається в далекі краї, а вивчатиме один із українських регіонів – Херсонщину. Марія Маракелян, Олександр Гоц, ТВ5. І вже за кілька хвилин на ТВ5 дивіться продовження детективного серіалу «Міс Марпл». Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. Студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.